1 квітня 7 години ранку в Ужгороді перекриють частину вулиці Підгірної. Автомобільний рух буде повністю обмежений від перехрестя з Тихої та площі Жупанацької до перехрестя з вулицею Вакарова. Тут будуть укладати асфальт. Поки триватиме ремонт, а його планують завершити 5-6 квітня, рух автобусних маршрутів номер 7, 7Д, 9 та 17 буде змінено. Вони проїжджатимуть через вулиці Панаса Мирного, Другетів, Сільвая, Стрільничу. Водіїв просять планувати маршрут з урахуванням об'їздів.